Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТІВІ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 грудня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Групу для шосткінських дошкільнят сьогодні відкрив губернатор Сумщини. У сумському міськвідділу міліції презентували сучасну чергову частину. Більше половини учнів Сум проведуть зимові свята у школах. У навчальних закладах шостки з'являються додаткові місця для дошкільнят. Сьогодні чергову групу для малюків особисто відкрив губернатор Сумщини Ігор Ягодник. Минулого року у шосткінському НВК номер 9 було відкрито дві групи для дітей дошкільного віку. Сьогодні з'явилася ще одна. Таким чином, районний центр за допомогою обласної влади вирішує актуальну проблему нестачі місць у дитячих садочках. Ми відкриваємо додатково третю групу в навчально-виховному комплексі, в якій буде знаходитися 22 дитини. Задоволений – це не те слово, я дуже задоволений, тому що в мікрорайоні до цього часу не було ні одного дитячого садочка, а мікрорайон дуже великий. Я думаю, що це дуже добре, тому що в місті не вистачає місць в садик, і в цьому районі не було. В нашому мікрорайоні, в Артемовському, не було садика, а в тому році відкрився, і ми вже ходимо сюди другий рік. Нам дуже подобається. Губернатор Сумщини переконує, розвиток дошкільної освіти є одним із пріоритетних напрямків діяльності обласної влади. Рождаємось шостки вже така велика, йде нормальними темпами, а ми, в свою чергу, будемо робити, щоб були дитячі садочки, школи, щоб все це розбудовувалось і вся інфраструктура розвитку та підтримки дітей працювала на повну катушку. Нагадаємо, 2013 року на Сумщині було створено більше 1500 додаткових місць у садочках. За рівнем охоплення дітей дошкільною освітою Сумська область займає перше місце в Україні. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТІВІ. У сумському міськвідділі міліції презентували сучасну чергову частину – кімнати для затриманих європейського зразка та диво японської техніки – нові «Тойоти» і гібриди, куплені за урядові кошти. Ці «Тойоти» обладнані одним бензиновим двигуном та двома електричними моторгенераторами. Тому тут дві системи охолодження. Електродвигуни автівки живляться від акумулятора високої ємності, який знаходиться позаду пасажирських сидінь у багажному відділенні. Роботою усіх двигунів керує бортовий комп'ютер. Вартість однієї машини – понад 300 тисяч гривень. До Сум прийшло 10 таких «Тойот». Але новації торкнулися не лише автопарку міліціонерів. Коли були сокращені два райвідділи у нас – Ковпаковський і Заречний, і все було совміщено в одному практично місці, у нас це на Первомайській 21, не вважаючи ті додаткові служби наші наружні, які знаходяться на Ахтирській 14. Після цього була зроблена реорганізація сама дежурної частини. Трохи більше тижня чергова частина працює за сучасними комп'ютерами, куди виводиться інформація про події у місті. Скоро тут з'явиться великий монітор, де буде відображатися відео з камер спостереження, що встановлять на великих перехрестях Сум. В следующем году также запланировано продвижение, установление карты, электронной карты с вынесением сюда дальнейшего GPS-навигации на эту карту и видеонаблюдение установлено в городе, также будет выноситься сюда. Європа дійшла і до затриманих за адмінправопорушення, а підвальні приміщення тимчасового утримання ремонтують. Ігор Тельцов, Володимир Спасьонов, АТІВІ. Депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй сьогодні працював Дідом Морозом на своєму окрузі. Навідався у школи і дитсадки Шосткінського району, вітав з прийдешніми святами, вручав подарунки. А реабілітаційному центру Шостки подарував апарати, які допоможуть дітям у швидшому одужанні. Йти до малечі – значить дарувати радість і особливі відчуття. Мішок з подарунками напоготові, а далі – перевтілення. Депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй у ролі Діда Мороза і одразу до найменших вихованців Богданівської НВК. Угледівши головного героя новорічних свят, дітлахи готові до особистих виступів, спокушає і надихає мішок з подарунками. Зараз ти будеш ручку запускати в цей мішочок і там побачиш, що тобі дід приніс, що ти там, а ну вибирай, будь ласка.
Всі свої таланти продемонстрували, мішок спорожнили. І нумо до ялинки з піснями і танцями. Директор НВК говорить, для малечі це справжній сюрприз. Діти, батьки дуже задоволені, що саме такі поважні люди, депутати обласної ради, знайшли час завітати у північний район Сумської області, Шосткінський і село Богданівку. Ми дуже-дуже раді. Депутат – це саме звичайна людина, яка має акторські здібності, яка може зразу перевтілитися в Діда Мороза і може ось так експромтом дітям дати казку. Проводжали Діда Мороза оплесками із запрошенням приходити у гості ще, не підозрюючи, що ця людина тут не нова. Всю каденцію я працюю в своєму округу закріпленому, тому я тут частий гость. От, і можна сказати, в селі Богдановка я на прийомах майже був вже більше, ніж 4 рази. Да, от, округ великий. І це важливо, да, на цьому святі от, побувати, привітати. Наступна зупинка – Ковтунівський НВК. Малеча ще здалеку побачила Діда Мороза і на випередки кинулася спілкуватися. А отримавши подарунки, вдалися ще й обнімати гостя. Емоції хоч за край. Вони чекають завжди якоїсь доброти і любові. Це обов'язково дуже потрібно робити. І це приємно. Візитує депутат і до Шостки – реабілітаційного центру дітей-інвалідів. Теж не з порожніми руками. Окрім солодощів, дарує функціональні апарати для фізкабінету. Подарок, который нам подарил сегодня депутат областного совета Николай Полилуй, очень нам необходим. Это такие аппараты, без которых мы обходиться не можем, и они нам нужны ежедневно. Микола Полилуй говорить, тут в центрі діти особливі, чуйні, відкриті і дуже талановиті. Їм лише треба допомогти. Я, як приклад, сьогодні присутня тут, да, для того, щоб звернути увагу всіх небайдужих, всіх, хто має будь-які можливості от, допомагати таким реабілітаційним центрам. А на згадку депутату-вихованці реабілітаційного центру дарують ялинку, зроблену власними руками. Найвища подяка за гостини. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Із понеділка в школах розпочнуться зимові канікули. За попередніми підрахунками, освітян більше половини учнів у цей період залишатимуться в школі. Як навчальні заклади готуються до різдвяно-новорічних свят у наступному матеріалі. Останній навчальний день першого семестру. Майже 1500 дітей Сумської 17-ї школи в передчутті новорічних свят. Планів чимало. Де зустріти, що отримати в подарунок, де встигнути побувати. Щоправда, випускники відпочивати довго не планують. У них попереду відповідальний рік. Я рада, що я буду ходити до школи, тому що зараз йде підготовка до ЗНО та вчителі з радістю допомагають нам. Керівництво закладу говорить, до планування роботи у період зимових канікул підходить ретельно. Відпочинок тривалий, діти здебільшого без нагляду дорослих. До того ж, непередбачувана погода. Тому й уваги потрібно максимум. Ми зібрали свідчення, де будуть діти відпочивати на канікулах. Поняли вопрос техники безопасности, еще раз предупредили родителей, потому что родители на работе, а дети дома, знаете, такая экстремальная ситуация. Тому остання класна година присвячена питанням безпеки життєдіяльності. Найменші повторюють, що можна, а що ні. Проте не хвилюються, якщо дещо забудуть. Я знаю всі правила безпеки, але якщо забуду, в мене є гарна, дуже гарна пам'ятка в щоденнику для мене і для батьків. На свята колектив школи розробив план як розважально-виховних, так і навчальних заходів. Запевняють, сумувати не буде коли. Години спілкування, це гри-подорожі, це конкурси. Також спланували свою роботу і класні керівники. Вони виважено підійшли до цього питання, врахували думку самих дітей, батьків. Тому виховні заходи, які будуть запропоновані дітям, також наповнені змістом. Це будуть екскурсії до музеїв міста, це будуть екскурсії до шкільних музеїв. Педагогічний колектив планує такі заходи, що діти йдуть на них, їм дуже цікаво. Школярі не заперечують, в школі їх завжди чекають. І головне, тут є чим займатися. У нас працюють кожен день бібліотеки, спортивні зали, басейн, загальношкільні конкурси проводяться, і спецкурси. Канікули розпочнуться 30 грудня і триватимуть 2 канікулярних тижні. Педагоги запевняють, рідна Альма-Матер подбає про школярів і в цей час. Ольга Галицька, Олександр Саматой, АТВ. На цю годину в мене все. Далі на вас чекає корисна та цікава інформація. До зустрічі.